На Буковині новий губернатор. На посаду голови Чернівецької облдержадміністрації призначено нардепа від партії «Удар» Романа Ванзуряка. Відповідний наказ напередодні підписав виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Нагадаю, попередній очільник Чернівецької області Михайло Романів у губернаторському кріслі протримався 2 дні. Його кандидатура не сподобалася місцевим активістам, які 17 березня змусили чиновника написати заяву про відставку.